22 травня в Україні стартує черговий етап адаптивного карантину. Це означає, що кінцеве рішення, послабляти чи ні, лежить на регіональних комісіях з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Відтак, зміни карантину можуть відбутися не для усіх. Для тих регіонів, де пом'якшення таки дозволяється. З 22 травня дозволяється проведення спортивних заходів до 50 осіб і без глядачів. Рішення щодо проведення заходів більш масових погоджується з МОЗ. Проведення релігійних заходів. Обмеження – одна людина на 10 квадратних метрів. Перевезення на міському, приміському та внутрішньообласному транспорті. Поки без метро. Діяльність готелів – без ресторанів. Вже з 25 травня заплановано відновлення роботи метрополітену, відвідування закладів дошкільної освіти. За словами міністра охорони здоров'я, етапи пом'якшення адаптивного карантину будуть переглядати щотижня. Щоб їх впровадити, регіон повинен відповідати чітким ознакам. Середня кількість нових хворих на COVID-19 за останні 7 днів має складати менше, ніж 12 осіб на 100 тисяч населення. Завантаженість ліжок, визначених для госпіталізації пацієнтів з підтвердженим COVID-19 у закладах охорони здоров'я, менше 50%. Середня кількість тестування за останні 7 днів більше, ніж 12 на 100 тисяч населення. Наступні етапи послаблення карантинних обмежень заплановані на 22 травня, потім 1, 10 і 21 червня. В разі виникнення спалахів захворювання в певному регіоні карантинні заходи можуть посилити.